Прес-центр відкритого продовжує свою роботу і наразі говоритимемо про пріоритетні інфраструктурні проєкти Дніпропетровщини, до фінансування яких долучилася держава. І серед них – аеропорт, дороги і мости. І у нас у прес-центрі заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку Дмитро Киселевський. Вітаємо вас. Добрий день. Ви зайшли у Верховну Раду і «Слугою народу». Скажіть, чи не пожалкували про свої партійні вподобання і що вдалося вже зробити для Дніпропетровщини за такий короткий термін? Ну, з того моменту, як я став депутатом, вже жалкувати це вже запізно. Треба було спочатку, якщо думати про жалкування, да, треба такі рішення приймаються завчасно. Тому, коли вже депутатом став, треба не жалкувати, а треба працювати, виконувати те, що було обіцяно, виправдовувати довіру виборців. Ну, я прийшов з комерційної сфери. В комерційній сфері прийнято якби обговорювати рішення до його прийняття, а після прийняття рішення його виконувати. Тому, власне, таким чином я до цього і відношуся. Якщо говорити про результат, у чому полягає результат роботи Верховної Ради уряду, це, безперечно, рівень життя людей, добробут людей. Це є такий, можна сказати, загальний KPI того, що повинно вимірюватись за результатами діяльності уряду, і в тому числі Верховної Ради, яка уряд призначила. Якщо говорити про те, що вдалося зробити для Дніпропетровщини, ну, тут треба розуміти, що депутати Верховної Ради приймають закони, це головна якби сфера діяльності народного депутата, і закони приймаються для всієї країни, а не тільки для однієї конкретної області чи для конкретного міста. Але, тим не менше, народні депутати також приймають бюджет, і депутати від Дніпра, від Дніпропетровської області мають слідкувати за тим, щоб ті важливі проекти інфраструктурні, в тому числі, які важливі для Дніпропетровської області, в бюджеті були відображені. Це стосується як і, скажімо, аеропорту, який у всіх на слуху, так і, скажімо, невеликого місточка через невеличку річку Жиянка, яка знаходиться в моєму окрузі, і по цьому місточку теж кожен день ходять люди, і про такі проекти теж треба піклуватися, щоб вони знаходили відповідне державне фінансування. Шановні журналісти, у кого є запитання? Малий бізнес. Є пропозиція від «Слуги народу», закон 28-29, і є ним багато нарікань малого бізнесу, що буде там додаткова там фіскалізація і таке інше. Як у фракції на це реагують, і як ваша точка зору на ці ситуації з боку ФОПів? Малого бізнесу незадоволення запропонованими законопроектами. Як ви на них реагуєте? Ну, дивіться, позиція фракції «Слуга народу» з цього приводу наступна. Це не, давайте навіть почнемо не з того. Цей законопроект, він йшов через комітет податковий, я член іншого комітету, тому в безпосередньому обговоренні цього законопроекту на комітеті я участі не приймав, але тим не менше позицію фракції я розумію, вона наступна. Цей законопроект, він спрямований проти великих компаній, які вирішили зекономити на податках і організували свою діяльність через велику мережу ФОПів, через яких вони організовують оптимізацію свого оподаткування. Так само цей законопроект, другий, на що він спрямований? Він спрямований проти діяльності з продажу контрабанди, яка завозиться в Україну і через ФОПів продається. Цей законопроект ні в якому разі не спрямований на реальних ФОПів, тобто фізичних осіб-підприємців, які є реальними малими підприємцями. Як, на думку фракції, це має здійснюватись? До моменту початку дії цього закону, який зобов'язує ФОПів мати реєстратори розрахункових операцій, податкова адміністрація чи інший державний орган розробить безкоштовний додаток до мобільного телефону, який кожен підприємець може собі скачати, безкоштовно ним користуватись, безкоштовно для себе робити фіскальні чеки. Тобто додаткової, якби, фінансової нагрузки, додаткових витрат для справжнього ФОПа, а не для великої компанії, яка таким чином оптимізує свою діяльність, цей законопроект не має нести. Він, звичайно, буде мати певні
ну, неудобства, те, що називається, тому що чеків прийдеться робити, і, можливо, ще якісь шероховатості в цьому законі є, їх можна буде виправити, але, на думку авторів законопроекту і на думку фракції, цей законопроект не має створити якихось значних неудобств для ФОПів. Разом з тим, він дозволить закрити, ну, таку певну, якби, дірку для маніпуляцій, яку використовують великі компанії для того, щоб не платити податки. Чому все рівно незадоволені ФОПи? Наприклад, Наталія Шевкурова, це місцева підприємниця, вчора на сесії міської ради з цього приводу виступала. Тобто реальні ФОПи, вони незадоволені і бояться цього закону. Нефективні, чому вони побоюються? Ну, це треба їх спитати, чого саме вони бояться. Я думаю, що і депутати, і уряд мають проводити більш плідну, більш таку, більш щільну комунікацію для того, щоб роз'яснювати всім підприємцям якісь особливості. Можливо, є проблема в комунікаціях, що не донесені якісь конкретні положення цього законопроекту. При цьому також є розуміння, що відбувається постійний діалог, в тому числі представники фракції «Слуга народу» з представниками підприємців. Є дискусія, обговорення, і в цьому обговоренні, можливо, будуть знайдені якісь рішення, які дозволять там зняти якісь болючі питання, які стосуються саме справжніх ФОПів, а не оптимізаторів. Скажіть, вже один крок зроблено до аеропорту у Дніпрі, однак цей рядок не відразу з'явився, да, у проєкті бюджету 2020. Чи, скажіть, у другому читанні все-таки його приймуть і у Дніпра є шанс, що з'явиться цей аеропорт? Ну, так, аеропорт, ну, це... Все одно все це стосується діяльності депутата, тому якби, ну, будемо так з однієї теми до іншої повертатись. Давайте поговоримо про аеропорт. Коли уряд вперше вніс проєкт бюджету до Верховної Ради, там був такий дивний рядок, значить, будівництво чи реконструкція аеропорту, сума нуль. Тобто строчка є, грошей немає. Чого це так? Ну, потрібно задати це питання уряду, але ми сконцентрувалися не на цьому, а на тому, як наповнити цю строчку сумою відповідною. Президент України, коли приїжджав до Дніпра, сам особисто обіцяв, що аеропорт буде реконструйований, буде побудований, тому це, в принципі, певною мірою навіть питання відповідальності влади, якщо обіцянки мають виконуватися. Депутати від Дніпра і від області... Вибачте, будь ласка. Депутати від Дніпра і від області так само розуміють, що виборці, якби, будуть задоволені, якщо аеропорт з'явиться, і будуть незадоволені, якщо він не з'явиться, і потрібно цим займатися. Тому, якби, хоч, можливо, ми навіть не всі добре між собою знайомі, але це дуже гарний приклад, коли депутати між собою об'єдналися і сказали, нас від Дніпропетровської області досить багато, тільки мажоритарників 17, є ще списочники від Дніпропетровської області, і ми всі хочемо, щоб у наших виборців був аеропорт. І ми домоглися того, щоб у проєкт бюджету, який вже внесений був урядом наступний раз, і він був в п'ятницю минулу проголосований в першому читанні, він вже був проголосований з сумою 1 мільярд гривень на реконструкцію злітно-посадкової смуги на наступний рік. Це ще не перемога, тобто це ще тільки перше читання, і ще треба буде боротися, щоб ці гроші нікуди не зникли, потім, щоб вони були вчасно виділені, тобто це ще тільки початок великого шляху, але ми, якби, гуртом всі разом, депутати від Дніпропетровської області, за це боремося, щоб це відбулося. Тут важливий такий коментар. Мене в Фейсбуці багато запитують, так, аеропорт там приватний, державний, таке. За державні гроші буде реконструюватися, точніше будуватися нова злітна посадкова смуга. Це стратегічний об'єкт, він має бути в державній власності, і цей новий об'єкт, який буде побудований, він буде побудований за державні кошти і залишиться в державній власності. Це буде довга злітна посадкова смуга, 3,2 кілометри, зможе приймати сучасні літаки. В общем, це все мова про злітну посадкову смугу. Термінал аеропорту, він зараз приватний, він буде приватний і надалі. Кажуть, що бізнесмени висловлювали готовність будувати новий термінал. Якщо так, ну, слава Богу, будемо мати ще і гарний термінал. У нас є запитання у журналістів 9-го каналу. Ну, власне, ви ще згадали про дороги, так, і про цей мост, чи виділені якісь кошти, закладені в бюджет щодо ремонту доріг, можливо, або як? Дивіться, зараз, значить,
дороги будуються з спеціального дорожнього фонду, але я, як народний депутат, подав пропозиції до проєкту бюджету для того, щоб окрім дорожнього фонду в бюджет окремими рядками були включені три важливі дороги для Дніпра, які, на мою думку, потрібно фінансувати незалежно від того, скільки грошей є в дорожньому фонді. Значить, це три такі дороги, це дорога, яка йде з Дніпра, ну це фактично дорога на Київ, вона Дніпро, Решетилівка і на Київ далі. Хто їздив по цій дорозі, бачили масштаб будівництва, якщо не знаю, якщо хтось їздив, ну просто поїдьте, побачите. Там йде величезне будівництво бетонної дороги, але поки воно йде, то ти їдеш фактично по полю. Там в грязюці, там по калюжам, ну таке. Але якщо її там добудують і добудують як положено, це буде дуже гарна дорога. Тому я запропонував внести до бюджету на наступний рік окремим рядком продовження будівництва цієї дороги, щоб та її ділянка, яка проходить через Дніпропетровську область, в наступному році була добудована. Якщо це станеться, то Дніпро буде з'єднаний з Києвом дорогою в дві полоси в кожен бік, і це буде сучасна гарна дорога. Побоюся назвати її автобаном, ну але це буде двохполосна в кожну сторону нормальна хороша дорога. Тому що зараз Дніпро, бачите, ми і про аеропорт говоримо, і про дороги. Дніпро зараз це острів фактично. Звідси дуже важко кудись полетіти. Ви знаєте, да, скільки стоїть квиток на літак від Дніпра до Києва? Да? Якщо Київ, там Львів коштує 1200 гривень, 1500 гривень, то Київ-Дніпро може коштувати 7 тисяч гривень, 8 тисяч гривень. Це така у нас спеціальна ціна, да, для нашого міста. Дороги нормальної немає, до Києва чи до інших міст доїхати, хіба що до Запоріжжя тільки нормальна дорога, все іншого немає. І навіть залізничні квитки теж купити важко сьогодні, на завтра, хто хотів купити, особливо там п'ятницю, неділю, квитки залізничні на Київ, знаєте, що ну, не можна їх купити, бо їх фактично немає. Ми тут з вами відрізані від цивілізації. Ну, так, образно кажучи, звичайно, але це є проблема і потрібно її вирішувати. Тому, значить, перша дорога, я сказав, значить, в бік Решетилівки. Другу дорогу, яку я подав на фінансування, це дорога, яка йде в бік Кировоградської області, в бік Знам'янки. Так, зараз, якщо їздили в той напрям, знаєте, що по Дніпропетровській області там швидше 40 км на годину, там просто, ну, якби там не можна їхати, бо це небезпечно просто. Там, ну, це гірше, ніж по полю їхати. А от доїжджаєш до Кировоградської області, там просто починається дуже хороша нова дорога, справжній, ну, я не знаю, знову ж таки, автобан чи ні, але дуже гарна дорога, і потрібно, щоб така сама була в Дніпропетровській області. І третя дорога – це, як це називається, південний об'їзд міста Дніпра. Ось три такі дороги я подав, ну, побачимо, чи вдасться їх захистити, але хто нічого не робить, тому нічого і не дають. Тому будемо стукати і достукаємося рано чи пізно, щоб гроші на ці дороги були виділені. Вибачте, доброго дня. У мене є наступне питання. За цей проміжок часу, як ви є народним депутатом, чи подали ви свій авторський законопроект? Дивіться, я не сторонник підходу, коли робота депутата визначається кількістю поданих законопроєктів. Я, безперечно, буду їх подавати і вже кілька таких готую, працюю над ними, але першочерговим завданням депутатів Верховній Раді було розглянути ті законопроекти, які президент України, якого вибрали, ну, три чверті людей, це, ну, якби вперше в нашій історії таке склалося. Він визначив певні законопроекти як невідкладні, тому ми працювали над тими законопроектами, які були визначені ним як невідкладні. Зараз ми ці всі законопроекти розглянули чи закінчуємо їх розгляд там в різних комітетах по-різному, і тоді вже можна буде говорити про внесення власних законопроектів з тих чи інших питань. Ви говорите, що не кількістю внесених законопроєктів вимірюється якість та ефективність діяльності народного депутата. А чим визначається ефективність народного депутата, на вашу думку? Ну, яке ключове мерило? Дивіться, я вам скажу про таке, якби, цікаве спостереження. Я ж прийшов з комерційної сфери в публічну політику, я якби порівнюю, да, чим відрізняється. Головна відмінність, поки яку я розумію, це відмінність у прийнятті рішень. Якщо в бізнесі ти приймаєш рішення особисто, і ти знаєш, що ти рішення прийняв хороше, ти молодець, погане рішення, ти не молодець, відповідно, там ти отримаєш, там ти втратиш, то в роботі депутата прийняття рішень більшою мірою – це колегіальна справа. Ти можеш
робити, як всі, слідкувати лінії, яку рекомендує фракція, це один спосіб. А якщо ти хочеш сам ініціювати якусь справу, ти все одно маєш якби переконати своїх колег по фракції, по партії, чи колег з інших партій, чи когось, ти маєш переконати і так само колегіально виступати. Тому чи в цій системі можливо виділити ефективність роботи одного конкретного депутата, я поки що от за 2 місяці свого депутатського життя поки що конкретної відповіді не маю. Але загально я з цього починав, що результат роботи уряду і Верховної Ради загалом – це підвищення добробуту людей, яке має відбуватися внаслідок їх всіх діяльності. А як вимір чим конкретно депутат Киселевський якби займався для того, щоб це було, поки що конкретної відповіді, на жаль, немає, але я над цим думаю. Так, і ще є таке питання. Ви ж обрані по 28-му округу, правильно? Ні, по 24-му. А, вибачаюсь, по 24-му, да. Це помилився. А чи працює у вас приймальня народного депутата? Так, да, звичайно, працює. Дивіться, ми давайте взагалі поговоримо про те, як виборець може мати зв'язок зі своїм депутатом. Значить, по-перше, кожен депутат, мажоритарщик принаймні, один тиждень в місяць в графіку роботи Верховної Ради має такий тиждень на роботу з виборцями. Це якраз оцей тиждень, тому я знаходжуся в Дніпрі, а не в Верховній Раді. В цей тиждень мажоритарщик приїжджає до себе в округ, проходить там зустрічі з виборцями, чим займається роботою безпосередньо у себе в окрузі. Я цим, якби, от другий місяць, я цей тиждень саме для цього використовую. Далі, значить, приймальня у мене є, вона була там у передвиборчу кампанію, і там саме і залишилася Палац культури «Металург». 5 днів на тиждень вона працює, там сидить мій помічник, він юрист, він приймає виборців, готує проекти депутатських звернень. Цікавий теж досвід прийому виборців. Для мене це вперше, фактично я ж тільки 2 місяці як працюю. Цікавий досвід, різні люди приходять із пропозиціями по законам, приходять з пропозиціями чи з питаннями, а чому там у мене в під'їзді лампочка не горить. Люди, на жаль, не дуже відрізняють, чим займається районний депутат, міський, обласний, мер, народний депутат. У людей якби цього чіткого розмежування в їх розумінні немає, і над цим теж треба працювати, пояснювати людям, чим саме, для чого який депутат потрібен. Да? Але тим не менше всіх ми приймаємо. Значить, що ще цікавого такого? Я маю контакт з групами в Фейсбуці, у них є адміністратори, це теж хороший канал отримання інформації, передачі інформації, з таким, значить, каналом працюю. І, звичайно, у мене є сторінка в Фейсбуці, я її сам особисто веду, люди туди пишуть, там намагаюся всім відповідати, так що... Я скажу так, я не дуже багато давав обіцянок у передвиборчу кампанію, бо розвішування лапши, да, це не те, що я вважаю за доцільне, але одну обіцянку я точно давав, те, що мене буде легко знайти, мене легко знайти. В Фейсбуці, на прийомі, вчора проводив зустрічі з главами ОСББ, до вас сьогодні прийшов. Так що знайти мене можна. А чи відбудеться найближчого тижня, як я розумію, ви будете у Дніпрі, включно до суботи, правильно? Цього тижня, сьогодні останній день, завтра вже їду в Київ. А, останній день, я зрозумів. Велике дякую за відповідь. Так, дякую вам. Давайте від справ земних повернемося, перейдемо до справ космічних. Скажіть, будь ласка, ви нещодавно вважали, що слава космічної галузі вже позаду, однак змінили свої думки після того, як побували на UMC, як то кажуть, побачили все зсередини. Чи ймовірно цю галузь вивести із кризи, може, чи треба туди залучати приватних інвесторів? Давайте говорити так. По-перше, Дніпро – це космічне місто, і всі були б, мені здається, щасливі, якби ця космічна слава вона була про сьогодні, а не про вчора. Да? На жаль, ця космічна слава вона сформована досить давно, і зараз космічна галузь в Україні перебуває не в найкращому стані. Я був нещодавно не на Південмаші, я був в КБ «Південне», це різні організації, Південмаш ситуація інша, і я обов'язково теж маю туди поїхати, як депутат, який відповідає за економічний розвиток.
Що я побачив в КБ Південному? Я побачив нові виробничі приміщення, нові обладнання, побачив притомний абсолютно менеджмент, який говорить не тільки про те, як щось виробити, а й про те, як продавати, як шукати клієнтів на цю космічну продукцію. Але дуже важливо, щоб це нове обладнання, щоб воно було завантажене замовленнями. Треба розуміти, що космічна галузь – це не, знаєте, виробництво дверей чи пластикових вікон. Не можна найняти менеджера з продажу ракет чи супутників, який би ходив би, приймав би клієнтів, продавав би ракети і супутники. Ракети продає президент, продає прем'єр-міністр, продає голова Верховної Ради, міністри продають. Ось так продаються ракети в світі. Ну, на щастя чи на жаль. Тому держава має приймати зусилля для того, щоб ця галузь працювала. Сама по собі вона... Ну, це такий трішки каламбур, да, але вона не злетить. Я в цьому глибоко переконаний. Разом з тим, у світі дуже добре себе почувають навіть приватні космічні компанії, які поступово ділять з державою якби діяльністю космічну. Через наш комітет проходив відповідний законопроект про приватний космос, він так скорочено називається. Ми дали можливість приватним компаніям в Україні займатися космічною діяльністю. Для цього ми зняли певні обмеження, які на них накладалися, і зараз будемо спостерігати, чи ті норми, які ми запровадили нові, чи скасували старі, чи дадуть вони дійсно поштовх для того, щоб приватні інвестори заходили в космічну діяльність. Наведу такі цифри, значить, космічний ринок в світі – це 300 мільярдів доларів. В найкращі роки, ну, якщо брати оцей період незалежності, Україна мала 5% цього ринку, хоча Україна одна з 10, мені здається, країн в світі, яка має повний цикл будування ракетної техніки. Останні роки – це 2%. Це дуже мало, і я сподіваюся, що прихід приватних компаній в цю сферу дозволить частку України в цьому світовому космічному пирозі збільшити, і розвиток технологій космічних в Україні, я сподіваюся, що буде і далі відбуватися. Дякую. Скільки грошей на розвиток округу ви плануєте отримати соціально-економічні? Дивіться, це таке болюче питання для всіх мажоритарщиків. Прем'єр, якого ми самі обрали, сказав, що кошти на цей соціально-економічний розвиток регіону – це є політична корупція, і депутатам нема чого ці кошти отримувати, і без грошей депутат буде так само добре працювати, як і з грошима, або навіть краще, без грошей йому буде працювати. Звичайно, що мене як мажоритарника і кожного іншого мажоритарника це не влаштовує, тому що коли люди приходять, а приходять переважно з якимись матеріальними питаннями, то депутат було б добре, якби він мав можливість певними коштами розпоряджатися для цього. Тепер це стосовно принципу. Да? І ми з прем'єром зараз ведемо дискусію про те, що потрібно депутату якби надавати якісь можливості для того, щоб він міг з виборцями працювати. Тим більше, що сама партія «Слуга народу» під час виборчої кампанії створила спеціальний мобільний додаток, куди кожен бажаючий може заходити і написати якісь проблеми, які в нього є, і мажоритарник зобов'язаний, ну, не законом, але принаймні політично зобов'язаний ці питання розглядати і якось на них реагувати. Тому якщо вже якби навіть створили таку систему по збору цих побажань від виборців, то, мабуть, потрібно депутату надати якісь можливості їх використовувати. Інакше депутат, він тільки є таким інструментом для виборця достукатись до мера, скажімо, да, чи до губернатора, чи до якогось іншого чиновника з вирішення того чи іншого питання. Це стосовно принципу. Тепер до конкретики. В 2019 році, це ще був бюджет, який приймався минулим складом Верховної Ради, залишились кошти, які не встигли витратити депутати минулого скликання. Зараз йде дискусія з приводу того, що як їх розподілити між нинішніми депутатами-мажоритарниками для того, щоб вони встигли їх отримати на свої округа і їх, ну, якби витратити на якісь проекти. Ви, мабуть, бачили, в інтернеті гуляє якийсь список з цими коштами, які подавалися, які мали б бути вже виділені. На жаль, до цього моменту ніяких рішень не прийнято, ніяких коштів не виділено. Я сподіваюся, що все ж таки якби здравий смисл восторжествує, буде знайдений якийсь розумний принцип, як їх розподілити між усіма, і мажоритарщики отримують ці кошти і зможуть щось у себе в окрузі реалізувати. Як буде наступного року, поки що не розумію.
Тепер, якщо ви це питання вже підняли, ще такий, значить, коментар, як ці кошти використовуються. Розпорядником цих коштів, якщо ми кажемо про міський округ, є місто. Тобто депутат ще ж він не отримує ці кошти значить, в валізі, він не проводить сам тендери, він є ну, таким, типу, називаємо це, як це українською казати, добитчиком. Да? Він на свій округ залучив фінансування. Далі ці кошти приходять в область, потім вони приходять в місто, і місто є розпорядником цих коштів. Депутат далі може тільки спостерігати, чи там в межах своїх повноважень контролювати, чи місто значить, правильно, коректно використовує ці гроші. Якщо гроші такі виділять, я про це обов'язково одразу повідомлю там в Фейсбуці, якимось іншим чином, розповім, які проекти будуть профінансовані, і будемо разом з виборцями, з там, тими, кого це цікавить, будемо спостерігати і контролювати, як ці кошти використовуються. Дякуємо дуже велике, що завітали до нас прес-центр, однак у нас вже вийшов час. Так, вибачте, і в нас сьогодні був заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку Дмитро Киселевський. На все добре, залишайтеся з відкритим.